Вільненська молодіж патріотична. Який був ваш помисл на міні-проєкт і що плануєте зробити в найближчому часі? Наш помисл полягав на тим, щоб заактивізувати польську молодіж на Вільненщині, і вимислили ми такий проєкт «Молоді для Роси». То буде спрунтання цвинтажа, вільненського цвинтажа Роса, і також прилучання нових членів до організації. Коли плануєте зреалізувати цей проєкт? Плануємо зреалізовувати в 21 października. Як вважаєте, які трудності можуть з'явитися в організації цього проєкту? Хіба найбільший проблем то буде зла погода, неактивний удіал людей в самій тій акції. Ну і хіба то два найголовніші такі проблеми. А що хочете усунути попри те спочатання? То завжди є це робляно цироку людям, і чим щодо, мабуть, цей проєкт в цьому. Ми хочемо звернути увагу на те, який стан має Роса. Хочемо притягнути більше людей до акцій спільнощових, щоб не запам'ятали о культурі, традиціях, хто лежить в тих гробах і квартирах. Дякую дуже. Представся. Президент Вільненської молодіжної патріотичної Грета Бартусевич.